На курті 15-річна хмельничанка Анна Клімова готується до міжнародних змагань у Словаччині. Туди тенісистка розповіла, поїде в статусі чемпіонки України, який здобула напередодні в Ужгороді, виконавши норматив кандидата в майстри спорту. Я була досить таки впевнена. І я дуже хотіла, щоб в мене все вийшло, щоб я перемогла. І старалася, приклала всіх зусиль і дуже рада, що в мене вийшло. Про підготовку Анни Клімової до чемпіонату України говорить її тренерка, старша тренерка відділення тенісу дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Наталія Трембіцька. Готувалась дуже важко, тобто насичено. Аня їздила і на збори, дуже важкі, виснажливі. Три тренування в день, фізична підготовка і спарінги. Ну, той, хто бажає і працює, він досягає своєї мрії. Це перша перемога Анни Клімової на чемпіонаті України. Там, розповіла, також виграла срібло в парному розряді. Золото в одиночному тенісистка здобула, вигравши 5 із 5 зіграних матчів. Останні дві гри були самі важкі, як морально, так і фізично, адже я досить таки переживала. Але я поборола всі хвилювання і все вийшло. Великим тенісом Анна Клімова займається 7 років. Каже, жодного разу не пошкодувала про свій спортивний вибір. Я прийшла просто за компанію з іншими дівчатами. І раніше я ніколи навіть не бачила, не була знайома з цим видом спорту. Але мені сподобалось і я почала займатися. Тренерка розповідає, як її вихованка починала грати. Вона з маленького була маленький боєць. Тобто сумніву ніколи. Сподівання, ну, тренер, любий тренер, я думаю, сподівається побачити в кожному гравці переможця. Анна Клімова говорить, яких результатів хоче досягти в великому тенісі. Я хочу просто отримувати задоволення від тенісу, вигравати всякі міжнародні змагання, а далі вже буде видно. Після міжнародних змагань у Словаччині Анна Клімова розповіла, поїде на чемпіонат України для дорослих. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.